Відносини США і Росії не нормалізуються, допоки триватиме конфлікт в Україні. Про це заявив держсекретар США Рекс Тілерсон і наголосив, врегулювання війни на Донбасі можливе лише за умови збереження територіальної цілості і суверенітету України. Американський держсекретар сподівається, Росія зробить для цього потрібні кроки, а доти санкції проти Кремля мають бути збережені. Сполучені Штати визнають, що війна в Україні, через яку щодня гинуть люди, має закінчитися. Ми неодноразово закликали Росію стати на шлях примирення і поважати свої зобов'язання за Мінськими угодами.